Це серце будь-якого грецького містечка, де люди витрачають скромні заощадження на важливі для себе речі. На ринку у передмісті Афін Мосхато здається, що торгівля йде жваво, але насправді тут настали скрутні часи. Хіонія каже, що була настільки занепокоєна, що за кілька днів до закриття банків зняла грошей на місяць. Немає грошей, немає демократії, немає надії. У Мосхато, як у всій Греції, життя уповільнилося, адже фінансове майбутнє країни під питанням. За останні кілька років настрої у Греції змінилися. Була злість, була депресія, а зараз загальне відчуття невпевненості щодо роботи банків і місця країни у Єврозоні. Люди не знають, що буде завтра, і це відчуття лякає. У аптеці навпроти теж відчули наслідки. Банки країни переживають реанімаційний період. Люди занепокоєні, тож фінансова криза впливає і на здоров'я. Люди панікують, в них немає грошей, щоб купити ліки. А в нас виникли проблеми із закупівлею продукції у постачальників, адже попит збільшився. Чи вистачає ліків? Нам не вистачає деяких ліків, тих, яких бракувало і раніше, але зараз нестача стала більшою. У таверні Ніко Букуваліса порожні столики. Персонал довелося скоротити, а постачальник м'яса повідомив, що із закриттям банків вартість його продукції зросте на 10%. Після 40 років роботи Ніко каже, що може закрити таверну. Це невеличке передмістя розповідає історію усієї Греції, колись стабільної країни, що так швидко втратила усі свої здобутки.